На відео бачимо, як 31 березня 2017 року правоохоронці затримали чоловіка в одному із населених пунктів Миколаївської області під час спроби продажу півкілограма психотропів. За цінами чорного ринку вартість вилучених наркотиків становить 250 тисяч гривень. Попередні оперативники спецслужби виявили, що мешканець Ізмаїла налагодив виробництво та збут амфетаміну у південному регіоні. Ця особа впродовж певного часу вивчала процес підготовки в домашніх умовах отруйного зілля і потім замовила через інтернет відповідне обладнання, яке передбачало повний цикл створення психотропів. І зрештою, пройшовши ці етапи, він взявся за реалізацію того алгоритму, який мав би приносити йому таке елементарне збагачення. В облаштованій нарколабораторії оперативники спецслужби виявили півкілограма психотропів, 30 літрів прекурсорів та обладнання для виготовлення наркотиків. Загальна вартість вилученого становить 800 тисяч гривень. Це фото має дуже серйозне прикладне значення. Якщо ти живеш в рамках нормального цивілізованого життя, тобі здається, що всі ці маленькі пакетики з прозорою чи непрозорою речовиною, ну що вони можуть скоїти? Зрештою, нічого. Але оця операція силовиків призвела до того, що сотня чи може навіть тисяча молодих або не дуже молодих миколаївців не пристрастилися до вживання наркотиків. Суд визнав чоловіка винним. Вирок набув законної сили. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.